приходить до школи, коли немає тривоги. Семирічна Кристіна навчається у 2-му класі одного із запорізьких навчальних закладів, який запрацював у змішаному форматі з 1 квітня. Її мати Марія Осипенко каже, задоволена, що донька може навчатися офлайн. Навіть за такий невеликий проміжок часу помітила, що вона почала відчувати себе на заняттях більш впевненою. Рішили спробувати. Ну, нам сподобалося. Ми 2 дні ходили, дуже сподобалось дитині моїй. Бо це спілкування з однолітками, з вчителем краще навчатися. І це прямо 2 уроки. Ну, 2 дні ми ходили, і зразу було зрозуміло, що за 2 уроки, ну, за 2 дні, ну, вона перестала так соромитися, краще відповідати. Мені сподобалось тут вчитися. А чому? У мене тут багато друзів. І я дуже рада, що я тепер вчусь тут. Згоду на відвідування школи в офлайн-режимі надали понад 50 батьків учнів з 1 по 9 класи. Загалом у гімназії навчається 396 учнів за змішаною формою. За словами директорки Алли Любимової, всі заняття відбуваються в укритті. А для тих дітей, які навчаються онлайн, транслюється урок, і вони теж можуть відповідати. Ми розпочали за ротаційною моделлю змішаного режиму освітнього процесу. Понеділок, вівторок, середа відпрацювала початкова школа учнів 1-4 класів. Сьогодні ми працюємо, розпочали роботу з 5-9 класами. А потім на наступний тиждень, в понеділок, вівторок, середу вийдуть 5-9, а четвер – п'ятниця, 1-4. Але ми дивимося. Ми зараз апробовуємо свою модель. Для кожного класу в укритті є окрема кімната. У нас проходив ремонт укриття з серпня, і в грудні ми вже його здавали. Бюджет капітального ремонту був майже 1,5 мільйона гривень. За актом прийняття укриття у нас є 2 цифри – 303 особи для мешканців і 180 осіб для учасників освітнього процесу. Нагадаємо, ще 24 міські школи перейшли на змішаний формат навчання з 1 квітня. За словами начальника обласної військової адміністрації Івана Федорова, з 1 вересня хочуть відкрити всі освітні заклади, аби офлайн могли навчатися 40 тисяч дітей. На початковому етапі, коли ми в лютому почали на цю тему спілкуватись, в нашій орбіті для розгляду було 50 шкіл. Але сьогодні ми прийняли рішення, виходячи з тих факторів, які я сказав, про 24. Чи дозволять нам безпекові умови і всі інші відкрити ще школи, подивимося за декілька тижнів. Єлизавета Баздирєва, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.